Питання соціального захисту населення є однією із найзлободенніших проблем сьогодення. Особливо зараз, в умовах російської агресії, постало питання стосовно підготовки кваліфікованих кадрів у цьому напрямку. Львівський державний університет безпеки життєдіяльності готує професіоналів у цьому напрямку. Отож, соціальна робота. Моє шанування, Марто, я знаю, що ти вже навчаєшся на третьому курсі за спеціальністю соціальна робота. Напевно, найперше і логічне запитання, що тобі найбільше подобається у нашому університеті? Весь колектив університету, а особливо кафедра – це така наша велика сім'я. Кваліфіковані викладачі, практики соціальної роботи, які тобі допомагають і надають можливість вивчати щось нове і розвивати свої здібності, які можуть пізніше в подальшому допомогти людям, які потребують допомоги. Соціальний працівник – це та людина, яка віддає себе всеціло роботі, як емоційно, так і професійно. Скажи, будь ласка, ким ти можеш працювати після завершення університету? Фахівцем соціальної роботи, соціальним працівником, спеціалістом відділу соціальних послуг, менеджером соціальних піар-технологій, також посередником між державою, бізнесом та людьми, який допомагає вирішувати проблеми, що виникають у людей. Також організатором соціальної діяльності, який реалізовує соціальні проекти. Обираючи університет та загалом і спеціальність, скажи, будь ласка, ти цікавилась, чи є попит на ринку праці на працівників соціальної роботи? З огляду на події останніх місяців в нашій країні, ми бачимо, що попит на соціальних працівників щодня зростає, а сама соціальна робота стає все більш затребуваною. Соціальному працівникові дуже важливо бути потрібним і допомагати людям у їхніх проблемах. Також соціальному працівникові дуже відгукуються проблеми, які є у клієнтів. Соціальна робота ніколи вона не буде вимирати, тому що вона завжди буде потрібною, а особливо в такі часи, як зараз є в нашій країні. Я вважаю, що соціальна робота – це не просто професія, а це глибоке покликання душі, яке може не кожен для себе відкрити. Цього року, як ніколи, будуть змінені правила умов вступу. Отже, які умови вступу на соціальну роботу цього року до університету, а зокрема і на магістратуру? На основі повної загальної освіти на перший курс за результатами розгляду мотиваційних листів. У кожного напрямку підготовки, у кожної освітньої програми є своя родзинка. Яка родзинка саме твоєї спеціальності соціальна робота? В навчальній програмі є низка дисциплін, завдяки яким можна здобувати навички проєктного менеджменту та основ з написання грантових проєктів. Завдяки вивченню навчальних дисциплін та проведенню практичних занять, відвідуванням безпосередньо установ соціальної сфери, також реабілітаційних центрів, студенти спеціальності «Соціальна робота» Львівського державного університету безпеки життєдіяльності вміють і навчаються цьому, тобто надавати допомогу людям в кризових та екстрених ситуаціях.